было вообще руку не было. Так осталось. Тут у нас шара просто. Ми стоїмо десь 2 години, а більше. Ну їдемо, вірніше, а так конкретно вже стоїмо. Так, другий раз ми на лайнері МСЧ. Дуже жарко. Італія. Янов. Йдемо всередину. Корабель називається цей раз Беліссіма. Що, вилучилось? Ми заходимо. Ми заходимо в свій номерок. Хай-хай. Тоже зелений, такий як був. Але ні, це гірчичний. Точно то саме. Таке ліжко. І ми тут. Так, заходимо в Неаполь. Година отака. І буде жарко. Тут уже движняк повним ходом. Місця вже позанімали, треба буде завтра швидше. Тако виглядає порт із 16-го поверху. Коротше, вийшли в Мілані, у Неаполі. Жарко, так, Сідуль? Воно корабель. То щось, по-моєму, туркіш. Ні, коротше, якийсь. А он наш. Вау, вау, вау. Ну, ідемо, грація. Ідемо, тут всі нам предлагають таксі, але ми вже знаємо, бо ми вже все продивилися, що... Thank you. Ми вже все продивилися і ми йдемо прямо до автобуса. Нам це... Грація. Ідемо, попробуємо прорватися до автобуса. Куди сюди, Сіт? В общем, купили білет, їдемо в Помпей.
все ходять якісь охоронники, автоматчики, пулеметчики. І тут безпреділ конкретно. Це ми в Наполі. На пішоходних стоять. Тепер їхали у смарті 3 чоловіка. Цієї компанії купили. €15 з чоловік. Таксі коштувало 100. І будемо їхати. Чешемо по Неаполі. Там у нас автобус. Він ще далі просто їде. Він їде ще кудись. Хто не знав, розкажу історію Помпеї. Тисячу років назад це було єдине місто перше після Риму, так? Чи Рим? Було одне. Одне було. І коли було виверження вулкану, і люди... Везуві. Так, Везуві. Пепел, коли падав, всі люди подушилися. Купили білетики. €30, так? Є. €50 per persone. Йдемо inside. Вон там зверху амфітеатр. Пішли. Та це ж місто. Це все, ти розумієш, що цьому всьому тисячі років цих стопам. Навіть тяжко собі в голові виявити, що цей стоп має тисячі років. Я вже знімаю на відео вже. Прикол у тому, що бачиш, яке поєднання старе місто, а знизу видно модерне. Бачиш? Знизу автобуси, а це старе, це цьому тисячу років, а знизу вже їздять в машини, автобуси. А колись того всього не було. То капець. Ось таке, що вилізли. Наниз заблудилися трохи. Знизу піднялися, тепер наверх. Все, відпливаємо із Наполі. Вулкан перед нами.
що класно, що в італіанському, що можна брати, що хочеш, і носити куди хочеш. Оце так. Тому морі.